Температура вночі 6-11, день 12-17 градусів. На заході та півдні країни до 20 градусів. На високогір'ї Карпат протягом доби 2-7 градусів тепла. Часом дощ, температура по області вночі 6-11, в день 12-17 градусів, у Києві вночі 8-10, в день 12-14 градусів. Зараз у Києві градусів. Українське радіо. Радіо Промінь з вами і я, Марія Сезон, ще годинку. Перебуваючи на карантині, ми гостро почали відчувати. А помічали, що навесні часи довго тягнеться. Знаєте, я впевнена, що на Радіо Промінь промайнуть як мить. Бо гарантую, тут буде найкраща українська музика. The Hard Kiss. Косатка. Скрябін, старі розкажи. І просто зараз